дистанційні уроки. Тема уроку – додаємо і віднімаємо числа різними способами. Заглядаєте плесунечко у наше віконечко. Ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, відкрийте свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 98. Один рядочок. Тепер пропоную тобі збільшити на 6 кожне число в таблиці. 1 додати 6 буде 7. 2 додати 6 – 8. 3 додати 6 – 9. 4 додати 6 – 10. 5 додати 6 – 11. 6 додати 6 – 12. 7 додати 6 – 13. 8 додати 6 – 14, 9 додати 6, 15, 10 додати 6, 16. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою обчислимо вирази. Я думаю, ти впораєшся усно. 9 відняти 9. 0, звичайно. 7 відняти 7. 0. 5 відняти 5. 0. 8 додати 8. 16. Молодці, уважні. 6 додати 6. 12. 8 відняти 8. 0. 6 відняти 6. 0. 9 додати 9. 18, мої розумнички. 7 додати 7. 14. 5 додати 5. 10. Молодці! Давай з тобою спробуємо в зошитах обчислити вирази. Ну що, готові працювати? Якщо ще ні, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. 8 додати 5 буде, та відняти 3. 8 додати 5 буде 13, та відняти 3 – 10. Наступне. 18 відняти 10 та додати 7. 18 відняти 10 скільки буде? Правильно, 8 та додати 7 буде 15. 8 відняти 5 та додати 10. 8 відняти 5 буде 3 та додати 10. 13, мої розумнички. 6 додати 4 буде 10. І відняти 10? 0. 9 відняти 6 та додати 7. 9 відняти 6 буде правильно, буде 3 та додати 7, 10. 10 відняти 3 та додати 9. 10 відняти 3 буде 7, і плюс 9 буде 16. Розв'язування. 46 додати 23. Наприклад, спочатку ми розкладаємо з вами перше і друге число на розрядні доданки. 40 додати 6 та 20 додати 3. Розглядаємо. 40 додати 20 буде 60, 6 додати 3 буде 9, буде 69. Якщо ми розглянемо 46 додати 23, якщо ми будемо з вами розділяти частинами тільки друге число, тобто 23, отже 46 додати 20 буде 66, та додати 3 буде 69. Наступне, 88 відняти 56. 88 ми розклали на 88, 56 на 50 плюс 6. 80 відняти 50 буде 30, 8 відняти 6 буде 2, дорівнює 30 плюс 2 буде 32. 88 відняти 56. Коли ми 56 розкладемо на дві частини, 50 та 6, 88 відняти 50 буде 38, та відняти 6 буде 32. Або значення різниці. Зменшуване 27, від'ємні 4, різниця 13. Зменшуване 69, від'ємник невідомий, різниця 17. Треба 69 відняти 17, отримаємо 52. Зменшуване невідомий, від'ємник 44, різниця 22. 44 додати 22 буде 66. 32. Зменшуване від'ємник 11, різниця невідома. Нам треба 32 відняти 11, буде 21.
зменшуване невідоме, від'ємник 16, різниця 43. Нам, щоб знайти зменшуване, треба від'ємник додати до різниці. 16 додати 43, дивимося, 10 додати 40, 50 буде, 6 додати 3, 9 буде, 59. Зменшуване 74, від'ємник невідомий, різниця 52. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 74 відняти 50 буде 24, та відняти 2 – 22. 88 – зменшуваний від'ємник 35, різниця невідома. 88 відняти 35, 88 відняти 30 буде 58, та відняти 5 буде 53, мої розумнички. 25 зменшуване від'ємник невідоме, різниця 15. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 25 відняти 15 буде 10. Далі, зменшуване невідоме, від'ємник 13, різниця 46. Нам треба знайти зменшуване 13 додати 46 буде 59. 48 додати 20, зменшуване 48, від'ємник 21, різниця невідома. Треба 48 відняти 21, буде абсолютно правильно, буде дорівнювати 27. 5 дециметрів, 4 сантиметри, додати 2 сантиметри та 6 дециметрів. 5 дециметрів, 4 сантиметри плюс 2 сантиметри буде 5 дециметрів, 6 сантиметрів. 6 дециметрів більше, ніж 5 дециметрів, 6 сантиметрів. 35 сантиметрів відняти 4 сантиметри. Та 3 дециметри, 1 сантиметр. 35 сантиметрів відняти 4 сантиметри буде 31 сантиметр. А 3 дециметри, 1 сантиметр також 31 сантиметр. Отже, між ними ставимо дорівнює. 7 дециметрів, 8 сантиметрів відняти 6 сантиметрів буде... Правильно, 7 дециметрів, 2 сантиметри. Це буде більше, ніж число 7 дециметрів. 72, 82 сантиметри додати 7. Буде 89 сантиметрів. А якщо ми бачимо 9 дециметрів, якщо перевести, це буде 90 сантиметрів. 90 сантиметрів більше, ніж 89 сантиметрів. Займо умову задачі та подумаємо, про що й дізнаємось, коли знайдемо значення кожного виразу. До шкільного свята купили 15 кілограмів фруктів і 4 кілограми цукерок. Діти з'їли 12 кілограмів фруктів і 3 кілограми цукерок. Що ми можемо дізнатися? 15 додати 4. За допомогою цього ми можемо дізнатися, скільки всього купили фруктів та цукерок. 12 додати 3. Ми можемо дізнатися цією дією, скільки діти з'їли фруктів і цукерок. 4 відняти 3. Ми можемо дізнатися, скільки такою дією, скільки цукерок залишилося, бо було 4, відняли 3, залишився 1 кілограм. Наступний, 15 відняти 12. Ми можемо дізнатися, скільки фруктів залишилося. 15 відняти 12 буде 3 кілограми. Наступне, 15 відняти 4. Ми можемо дізнатися, наскільки більше було фруктів, ніж цукерок. 15 відняти 4 на 11 кілограмів більше. І останнє, 12 відняти 3. 12 – це було фруктів, а цукерок – 3 кілограми, так, те, що з'їли. Отже, ми можемо останньою дією дізнатися, наскільки більше фруктів з'їли, ніж цукерок. 12 відняти 3 буде 9 кілограмів. Давай поглянемо наступне завдання. Учні взяли з полиці 7 геометричних фігур. І на ній залишилося ще 4 фігури. Скільки фігур було на полиці спочатку? Подумай. Взяли 7, а 4 залишилися. Як знайти? Правильно, нам потрібно із вами до 4 фігур, які залишилися, додати 7 фігур, які взяли. Отже, 7 додати 4 буде дорівнювати 11 фігур. Тобто спочатку на полиці було 11 фігур. Числові вирази.